Закон про мобілізацію, якого так чекають і співробітники територіальних центрів комплектування, і військовозобов'язані. Що зараз з тим законопроектом? Розуміємо, що, можливо, є певні правки, допрацьовують в комітетах, і чи є вже ще якісь альтернативні законопроекти зареєстровані? Так, ви знаєте, що сьогодні на засіданні парламенту було ряд різних законопроєктів, які ми голосували. Тобто, все ж таки скажу, що ми продовжили дію воєнного стану на 90 днів, а також загальну мобілізацію на 90 днів. Тобто, це все продовжилося автоматично. Ці законопроекти були проголосовані. І що стосується мобілізації, ви знаєте, що це питання самого початку урядом і в тому числі Офісом Президента було внесено некоректно, тому що перед Новим роком Кабмін вніс законопроект, який фактично вніс дуже багато суперечностей у суспільстві. Він був знятий на допрацювання. І зараз, знову ж таки, новий варіант, який зареєстрований, пропонується Верховній Раді так в пришвидшеному режимі голосувати у першому читанні. Тому сьогодні скоротили строки подачі альтернативних законопроєктів і пришвидшений розгляд. Я так розумію, що сьогодні вже комітет зможе починати братися до його роботи, оскільки планують, що, можливо, вже найближчі дні буде проголосоване перше читання. Я знову ж таки скажу те, що я казала попереднього разу, коли був зареєстрований попередній кабмінівський законопроект. Потрібно не поспішати, а все уважно зважити, вислухати всі сторони. Сьогодні народним депутатам, в мені в тому числі, прийшло десь, я до вашого ефіру нарахувала 12 листів від різних жінок, які пишуть про свою ситуацію, про інвалідність. То всі мають дуже багато страхів. І я переконана, що в першу чергу треба людям розвіяти ці страхи. Що саме ми не голосуємо через правки? Що ми підтримуємо? А десь що саме, ми, звичайно, власне, будемо не погоджуватися. А з чим будете не погоджуватись? Ну, дивіться, я не вважаю, що ми маємо знімати повністю і всіх відправляти людей, які навчаються в аспірантурі. Все ж таки нам потрібно дати можливість їм навчатися і закінчувати наукову роботу. Також, оскільки були суперечності по певних професіях, просто не всі знають, що в аспірантуру є суміжні спеціальності, і люди можуть на них поступати. Не обов'язково нам має відповідати ті, які людина закінчила вищу освіту. Друга історія – це до кінця так і не зрозуміло, що ж буде з родинами, в яких є, наприклад, дружини інвалідності. Тобто, в тому числі і перша, друга, третя група. Написано так, що виходить, що можна буде трактувати по-різному. І тому ми маємо дуже чітко прописати. Все ж таки, якщо в родині є дружина інваліда, в них є діти, то на чоловікові багато чого тримається. Третє, все ж таки, законопроект не тільки про тих, хто піде. І як що позабирати. Мені здається, що він набагато ширший. Ми маємо дискутувати в цьому законопроекті альтернативні шляхи підготовки населення до базових знань для того, щоб в час війни, що мається на увазі, дивіться, добровольчі рухи всі практично знищені, які в перші дні пішли. І про це нічого нема в новому законопроєкті. Про ДФТГ, наприклад, які можуть працювати на територіях. Чому ДФТГ люди, які можуть піти там на Сумщині, Чернігівщині, інших суміжних областях, вони не можуть бути активними, тобто вони можуть і працювати, і вони можуть нести службу своїх ДФТГ. І для цього не потрібно державі платити більше грошей, бо зараз грошей немає. Тобто і нам би хотілося, щоб такі речі були в цьому законопроекті. Але, на жаль, поки що все зводиться до примусів, до таких моментів. Хоча ми з вами чудово розуміємо, що сьогодні у Збройних силах є недокомплект. І якщо на бойові завдання мали би виходити, наприклад, там 20 чи 22 людини, в залежності від того, яка операція,
то виходить наполовину менше. І, звичайно, що військові просять, щоб їм чітко прописали, які вони матимуть права після 36 місяців. Чи вони матимуть право тільки просто подати заяву, а ця заява може розглядатися, ви знаєте, місяць, два, три. Тобто ці всі от такі нюанси ми би мали прописати. Для цього не потрібно спішити. Для мене є знову така нездорова ситуація, коли фракція «Слуга народу» хоче все пришвидшити і знову все через коліно перевернути і голосувати. Тобто немає десь такого, що ми не розуміємо важливості мобілізації. Ми її розуміємо, ми вважаємо, що має бути, але має бути виваженість, бо воювати мають і багаті, і бідні. Всі. Пані Оксано, але дивіться, ще хотіла би зазначити про те, що Європейська бізнес-асоціація розкритикувала цей законопроєкт. Там зазначають, що він майже не відрізняється від того, який був попередньо зареєстрований. І, власне, дуже велику увагу приділяють можливості бронювання, тому що, каже бізнес-асоціація, що уряд розглядав такі можливості, але наразі так розуміємо, що в парламенті подібних ініціатив наразі немає з приводу зміни змін щодо бронювання, обмін, скажімо так, на високі податки за ту людину, яка буде мати цю бронь. Так, до мене теж звертались представники бізнесу, щоб це була урядова постанова щодо бронювання за рахунок великих фахівців, а тобто основних фахівців, на яких тримаються деякі бізнеса і деякі великі фірми. Для того, що якщо є запорукою броні, є висока заробітна плата, а відповідно високі податки. Наскільки я знаю, що це питання зараз дійсно в цьому законопроекті його взагалі немає. Якщо воно і буде в якійсь мірі і в будь-яких редакціях з'являтися, то швидше за все це буде в вигляді урядових постанов. Пані Оксана, дивіться, розуміємо, що надзвичайно важлива ситуація, коли йдеться про чутки щодо подальшої кар'єри і перебування на посаді головкома Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Тобто ми можемо коментувати наразі лише чутки, але ситуація, так би мовити, ну, вона так виглядає, не просувається до якогось, не знаю, правильного, на думку суспільству, завершення. Не пролунали якісь дуже чіткі позиції з боку наших представників виконавчих органів влади і влади Верховної, і так далі, і так далі. Ну, можливо, поділитись зараз якимись чутками чи інформаціями, які лунають у Верховній Раді з цього приводу. Ну, всі притомні депутати розуміють, що зараз абсолютно не потрібно проводити будь-які рухи щодо головнокомандувача Валерія Залужного. Він має залишатись на своєму місці, особливо в такий важкий час, коли в нас, по-перше, зима, по-друге, був важкий січень, він був досить зимний, по-третє, в нас є така ситуація, коли військові чекають закону, він досить такий зараз суперечливий, і все ж таки головнокомандувач має великий авторитет. І на кого його міняти? А якщо на кого його міняти, то з якою ціллю? Тобто, що та нова людина має привнести? Бо, розумієте, Залужний, він є військовий, тобто він мислить стратегічно як військовий, і він, за ним є команда людей, які знають, що робити. Тому я особисто вважаю, що це була така абсолютно дуже погана історія внутрішня для України, така внутрішня диверсія всіх тих, хто почав затіювати цю небезпечну тонку гру щодо заміни головнокомандувача. І ситуація досить така непроста, в тому числі і за кордоном, тому що мало того, ми їздимо і кажемо, що нам потрібні кошти, в нас непроста ситуація на фронті, ми розуміємо, що десь російські військові будуть тиснути зараз, тому що вони хочуть показувати до весни результат. І що робимо ми? Ну, то ми маємо залишати все без змін, і навпаки підтримувати максимально Збройні Сили, а не підхитувати авторитет Залужного. Тому однозначно я все ж таки сподіваюся, що здоровий глузд переможе і ситуація не буде змінюватися, тому що це набагато суттєво вплине на ситуацію всередині в Збройних Силах.
Пані Оксано, знаємо, що ви одна з тих небагатьох депутатів, які дуже довгий час наполягають на забороні московського патріархату в Україні. І перед вами був Володимир В'ятрович, який, власне, повідомив про те, що зараз в комітеті на завершальній стадії до опрацювання цього законопроєкту. З якими ризиками ми можемо стикнутися в разі, якщо, умовно кажучи, ми проголосуємо це у другому читанні, але тим не менше буде багато українців, які є прихожанами цієї церкви, і, власне, чи, на вашу думку, повинна зараз держава думати і над механізмами якогось просвітницького напрямку, щоб цим людям пояснювати і роз'яснювати? Тому що розуміємо, що заборона лише, вона не є ефективна, так, а треба працювати з людьми в цьому напрямку. Я навіть скажу більше, ми мало працюємо в інформаційній кампанії щодо даного питання. Оскільки за кордоном Росія дуже активно фінансує всю пропаганду, де показує нас як тими, хто знущається над християнством, над священниками. І в деяких країнах Європи, в тому числі Америки, будь-яке посягання на християнство вважається досить поганим сигналом. І тому Україні треба пояснювати, що це не є утиски церковні, а йдеться виключно про те, що ми маємо факти, коли агресор через релігійні організації, а саме Московський патріархат, який підпорядковується цій країні, напряму впливає на свідомість українців і, власне, пропагує війну через їхніх церковнослужителів. Тобто це не йдеться по християнству. І нам потрібно цю роботу також говорити всередині. Тому що цей закон демонізувала саме Росія і всі ті телеграм-канали, і самі ж ті попи московські, які постійно нав'язують ці думки цим прихожанам. Вони дуже активно працюють. В нашому випадку ми вже довший час затягнули історію між першим і другим читанням. Ми могли уже ці міфи розвіяти, прийняти цей законопроект і показати, що все відбувається досить прозоро. Тут є ще інший момент, який законопроект у правках, а правок є досить багато, більше тисячі, ми доведемо з парламентом і всім суспільством до другого читання. Я особисто все ж таки подала правки для таких ключових речей, як державна інвентаризація повернення наших святинь, тому що треба з цим щось робити. Друге, це є заборона. І от третє, дивіться, на завершення, що скажу. Відсутність міністра культури досі на посаді, немає іншої людини, на мою думку, пов'язана з тим, що в тому числі не хочуть швидко виконувати цей законопроект по забороні Московського патріархату. Адже левова частка все ж таки падала би на плечі міністра, якого досі не ставлять і навіть про це не заїкаються. Пані Оксано, наостанок коротесенько хотів розпитати, чи просувається зараз в Києві історія з реституцією, з поверненням костелу Святого Миколая церковній громаді? І тільки коротко, я знаю, що це питання дискусійне, і воно досить повільно відбувається.